готові на все, аби повернутися 1 вересня до нормального навчання. Як не дивно, про поновлення офлайн-навчання мріють не лише батьки, але й їхні діти. Проте, коли в країні війна, найголовніше – це безпека, говорять у Зеленодольській громаді. Тому зараз активно займаються облаштуванням укриттів, поки мова йде лише про 4 захисні споруди. Для цього перебудовують підвали. Втім, розмістити всіх учнів на випадок тривоги все одно не вийде. Тому розглядають декілька варіантів навчання. Захисна споруда замість роздягальні. У Зеленодольському ліцеї номер 1 готуються до нового навчального року. Щоб діти могли вчитися у його стінах, там облаштовують укриття. Директорка Тетяна Захарова каже, з березня 2022-го уроки йшли дистанційно. І на порожні класи було боляче дивитися. Нині і учні, і педагоги з нетерпінням чекають 1 вересня. В цьому приміщенні у нас можна розмістити 150 осіб. Двері вже бачите. По всім правилам зроблені там. Тут ще один клас можна розмістити. І таким чином робимо можливість збільшити кількість дітей. У ліцеї розповідають, вони поступово відновлюють роботу гуртків та спортивних секцій. Але дітям не вистачає спілкування як один з одним, так і з вчителями. Коли зустрічаєш дітей, вони кажуть, покличте нас, хоч помити парти, хоч щось зробити, тому що вже навчання через екран, да, дистанційно, вони вже від цього так втомилися, що вони вже хочуть просто звичайної соціалізації і спілкування живого. А в іншому Зеленодольському ліцеї укриття вже готове. Його облаштували в перший день повномасштабного вторгнення, розповідає директорка Наталія Бойченко. Якщо знадобиться, поставлять тут парти і проводитимуть уроки. Проте ці приміщення не зможуть розмістити всіх учнів одночасно. Тому в громаді розглядають навчання за змішаною формою або у кілька змін. Ми облаштували укриття для проведення занять. У нас є Wi-Fi. Наразі воно зараз відключено, але все діє, все нормально. Будь ласка, приготування чаю. Є запас продуктів харчування, якщо бажаєте, можна відпочити. Це друга кімната, ось є вентиляційний вихід, є ось ліжечка всякі, вже зроблені нашими руками. Те, що батьки мріють про поновлення офлайн-навчання у школах, не секрет. Втім, на наше здивування прагнуть цього і школярі. Іван зізнається, дистанційна наука розслабляє. Він і сам часто лінувався на уроках. Зараз рветься до школи, хоче з 1 вересня покращити свої оцінки. Задоволений. І я спробую бути сотнішником, тому що я вже дуже заскучав до школи. Це просто я чудом просто перейшов в 9 клас. Основні вимоги до укриттів – два входи-виходи, туалет, освітлення. У ліцеях передбачили ще й місце для зберігання запасу продуктів і води. У Зеленодольській громаді 5 дитсадків та 5 навчальних закладів з філіями, говорять у міській раді. В одних найпростіші укриття зараз облаштовують, в інших – лише розробляють проєкти. У сховища переважно перебудовують підвали. Проте деякі установи не мають і їх, тому для них потрібно зводити з нуля або ставити мобільні укриття. Для дитсадків і ми хочемо зробити вже більш сучасними, для того, щоб там дітки відчували себе не як в бомбосховищі, а як в якомусь класі. Ми там хочемо зробити дійсно ігрову кімнату і може навіть там, де будуть розміщатися кроватки, щоб діти могли спати, щоб їх не турбувати, коли вони будуть спати, а вони могли зразу відпочивати в безпечному місці. Тому ми розглядаємо таку можливість. Все залежить від фінансування. З фінансуванням зараз сутужно. Через війну і вирішення проблем з водопостачанням внаслідок підриву окупантами Каховської ГЕС бюджет невеликий. Але громада, говорить зеленодольський міський голова Дмитро Невеселий, сподівається на краще. По укриттях в освітніх закладах співпрацюють також з іноземними партнерами. До 1 вересня готуємось, чекаємо і навіть готуємо фотозони для дітей. Альона Вєтрова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».